вперше скористатися послугами сервісного центру МВС рівняни змогли у центрі Рівного. На Майдані Незалежності протягом 20 хвилин усім охочим здійснювали обмін старого водійського посвідчення на нове. Втім, таких виявилося небагато, бо більшість рівнян сьогодні операцію здійснити не змогли, адже при собі не мали усіх необхідних документів. Для того, аби здійснити обмін посвідчення водія, необхідно в першу чергу мати посвідчення водія старого зразка, мати медичну довідку встановленого зразка, також мати копію довідки про присвоєння ідентифікаційного коду та сплатити за послугу 201 гривню без комісії банку. У виїзному сервісному центрі можна зареєструвати та перереєструвати автомобіль, отримати посвідчення про несудимість та посвідчення водія, кажуть працівники. Однією із таких послуг скористався і рівнянин Сергій. Давно планував просто переробити права, всіх часу не було, треба кудись їхати, живу тут недалеко, набагато вигідніше. Просто підійти, гуляв собі мімо, пару хвилин буквально постояв, зробив, що тобі треба. Всім раджу, не треба нікуди їхати, довго стояти. Жителі Рівненщини в захваті від нововведень центру. Його очільники зізнаються, дехто навіть присилав листи з подяками. Адже з моменту першого виїзду автомобіля його послугами скористався чи не кожен п'ятий мешканець Рівненської області. З моменту функціонування отакого унікального пересувного комплексу вже надано 1320 послуг і здійснено 73 виїзди. Ми побували в Острозі, на Кореччині, в Гощі, в Млинові, в Радивилові, Зарічному. І тому наша географія розширяється, і ми центр Рівно все-таки сподіваємося, що щомісяця будемо теж надавати тут послуги. Скористатися послугами виїзного сервісного центру МВС рівняни могли з 11 до 14 години дня. Наступного разу таку можливість жителі Рівного матимуть уже у серпні, повідомляє речниця сервісного центру МВС Людмила Пшебільська. Ольга Мосійчук, Павло Стецюк. У ритмі подій.